От про результати роботи місії МВФ у Києві поговоримо зараз з Олексієм Леоновим, членом Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Отже, головний результат тижневих, здається, перемов з місією МВФ стала, звісно, домовленість про фінансування в розмірі близько 1,1 мільярда доларів. Тому що там в спеціальних правах запозичення, так, насправді. А затвердження виконавчою радою фонду буде пізніше. Ну і виходячи з минулої практики, скажіть, будь ласка, от як швидко це затвердження може статися? Дякую вам за запитання. Ви знаєте, минулого разу місію було завершено 2 червня, а вже 28 червня Верховна виконавча рада, вибачте, МВФ схвалила надання Україні 4-го траншу. І я вважаю, що всі є підстави очікувати, що цього разу рішення також відбуватиметься досить скоро, тому що експерти МВФ зафіксували, що влада України виконала всі кількісні критерії станом на кінець червня. Тому я вважаю, що це буде дуже швидкий процес, і Україна отримає дуже швидко цей кредит. А наскільки я розумію, Мінфін досі поки що не подав до парламенту, до Верховної Ради проєкт бюджету на наступний рік, хоча має це зробити до 15 вересня. А чи хоча б приблизно відомі перспективи основних параметрів бюджету? Ну, звісно, якщо про це можна говорити. Дійсно, парламент очікує найголовніший законопроект країни – це бюджет. Але, ви знаєте, якщо ми говоримо про параметри, ми могли з ними ознайомитись в такому документі, як бюджетна декларація. І якщо ми говоримо про головні статті видатків на 2025 рік, це, звичайно, фінансування сектору безпеки та оборони. На це має піти майже 2,2 трильйони гривень. Але якщо ми говоримо, де ці кошти брати, які є рекомендації від бюджетного комітету, то це найголовніше, це скорочення видатків вже цього року навіть. І це стосується питань фінансування за деякими програмами Кабінету міністрів. На цьому концентруються найбільші депутати Верховної Ради, готуючись до бюджету. І головне завдання, насправді, чітке та зрозуміле. Україна має зосередитись на ефективному використанні внутрішніх ресурсів. От за словами міністра фінансів Сергія Марченка, здається, в коментарі, якщо я не помиляюся, для РБК Україна, фінансова потреба від партнерів на наступний рік так становитиме від 12 до 15 мільярдів доларів. І хочу запитати відтак, які джерела фінансування, окрім, звісно, Міжнародного валютного фонду, доступні для України зараз? Ну, перш за все, за даними Міністерства фінансів, пакет міжнародної фінансової підтримки України на 2023-2027 роки становить близько 151 мільярда доларів. І думаю, що питання з додатковим фінансуванням на 2025 рік точно буде вирішено. Що стосується джерел, це перше, це відсотки заморожених російських активів. І рішення про надання 50 мільярдів доларів цього джерела нашими партнерами вже прийнято. Зараз опрацьовуються лише механізми їх надання. І ще одне важливе джерело, над яким постійно працює Міністерство фінансів, і саме завдяки їх роботі ми змогли, скажімо так, заощадити майже 9 мільярдів гривень, це питання покриття фінансових потреб, тобто списання боргів в процесі їх реструктуризації. Менше платимо за обслуговування боргу, більше залишається насправді в бюджеті. А голова департаменту макроекономічних досліджень групи «Інвестиційний капітал України» Віталій Ваврищук, він в одному з коментарів сказав, навіть це було інтерв'ю, здається, сказав, що прогнози МВФ щодо України на тепер не справдилися. Зокрема, він наводить приклад, що цьогоріч прогнозували можливу значну деескалацію, якої, як ми бачимо, не сталося. Яким чином ця оця корекція прогнозів відбувається на фінансуванні від МВФ? Насправді, ви знаєте, програма МВФ, механізм розширеного фінансування, розрахована на 48 місяців, і вона діятиме до 2027 року. Також затверджено обсяг фінансової допомоги на рівні близько 15,6 мільярда доларів. Поки що, за підсумками роботи місії МВФ, питання про корекцію програми не підіймалось. Прогнози від МВФ, безусловно, цінні. Однак це фінансова інституція, а не політична. І хоча, звісно, має певні важелі впливу. Реальна, насправді, деескалація, на мою думку, буде можлива лише за умови послідовної та повноцінної імплементації формули миру президента Зеленського.
Тоді хочу запитати про таке, суто про фінанси. От один із інструментів скорочення дефіциту бюджету є, звісно, девальвація національної валюти. А якого рівня, на вашу думку, вона може потенційно досягти? Для того, щоб говорити більш конкретно з цього питання, потрібно, по-перше, побачити бюджет. Але якщо ми говоримо з тих документів, які вже ми маємо, це бюджетна декларація, є орієнтовні показники курсу гривні на гривні та інфляції на найближчу перспективу. Обмінний курс буде коливатися в межах 45-46 гривень, а інфляція складатиме приблизно 9-10% в найближчі 2 роки. Отже, що стосується бюджетної декларації, можна говорити, що великої девальвації на сьогодні не планується. Але ми чекаємо бюджет для того, щоб більш детально це питання обговорити та дати більш конкретні відповіді. Ну і ще один інструмент, звісно, це податки. І, зокрема, як стало відомо, як про це пишуть ЗМІ, МВФ пропонує збільшити ПДВ на 2%. А наскільки це реально, ну і за яких умов, і чи обов'язкові такі от пропозиції фонду? Знаєте, на мою думку, МВФ цікавить насправді така фіскальна стійкість та бюджетна стабільність нашої держави. А як цього добиватиметься, це насправді прерогатива української влади. На сьогодні фінансовий комітет Верховної Ради, в якому я особисто працюю, запропонував законопроект в першому читанні стосовно змін до податкового кодексу і податків. І в цьому законопроекті підвищення ПДВ не планується. Натомість пропонується підвищення військового збору з 1,5% до 5% та запровадження військового збору для платників єдиного податку. Також запропоновано встановлення щомісячних авансових платежів для мереж АЗС. Тобто це питання сьогодні стосовно підняття ПДВ не підіймалося. Пане Олексію, дуже вам дякую за розмову, за ваш час. Це Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.